За що дуже кажуть, на глибоку воду ще на початок минулого століття. Ось, а сьогодні під час нашої лекції, третьої лекції лекторії надії, лекції для змінотворців, ми поговоримо більше про сучасне, сьогочасне буття України. Ми всі з вами живемо в містах. На жаль, в наших містах, багатьох із наших міст триває війна. Іноді це не зовсім відчувається, іноді це відчувається тотально, і після приходу війни в ті чи інші міста ми отримуємо руїни. І в нас з'являються люди в наших містах, до яких ми не зовсім звикли, або, може, вже адаптувалися теж до них, так звані вимушено переміщені особи. Насправді це все українці, та, але трошки з іншим відчуттям рідності і локальності. Тому сьогодні ми радо вітаємо пані Інгу, яка поділиться нам своїми міркуваннями, своїми позиціями. І загалом, я сподіваюся, нам дасть таку візію, розуміння, наскільки вплив там на великих соціальних груп змінює урбаністичний плесь наших міст. Наскільки місто змінюється, коли в нього прибувають мешканці з трохи інших місцевостей. Я презентую вам нашу спікерку Дякую вам. Інгу Козлову. Дякую, що ви дочекалися. Це безцінно. Нагадую, що в нас вільний формат. У вас, якщо є запитання, ви можете їх задавати. І це буде дуже добре, якщо після виступу нашої гості та у вас будуть запитання, принаймні для себе. Дякую дуже. Я це 100% щас. Дякую дуже, Ярослава. Дивіться, я сьогодні хотіла говорити більше про, ну так, не більше про, я хотіла говорити і про фізичну, і соціальну відбудову. Вам чути мене? Йдеться про те, що ці два феномени, вони по суті своїй не є дуже роздільними. Хто вже мав якісь курси соціології, знають про цього прекрасного автора, Анрі Лефевра. І в нього є така триєдина концепція. Я не буду зараз перечитувати три її елементи, але суть в тому, що є простір, який задумали люди, тобто задумали там архітектори, тобто влада міста. І є те, як цей задуманий простір проживається людьми. Тобто, згрубше, тобто так все це працює. Тобто є, ну, є фізична компонента, і є так, ну тобто є ці символи, які вона наділена, і є те, як вона проживається. І сьогодні я би хотіла говорити з вами, ну, якщо ми говоримо про лекторії надії, наша надія на відбудову. Тобто, якою має бути наша фізична відбудова, якою має бути наша відбудова в контексті соціальному, в контексті співпраці з різними соціальними групами. Я почну з того, що мені вам порадила почитати, і те, на що я спиралася, готуючи сьогоднішній виступ, є непоганий, ну дуже цікавий насправді policy paper від Київської школи економіки. Він називається «Повоєнне відновлення України. Нові ринки та цифрові рішення». Є декларація Українського урбаністичного форуму. Вона саме на 2023 рік, бо цьогорічний форум він відбудеться наступного тижня. Є, ну тобто, так, перші такі дані, це конференція в Лугано, Швейцарія 2022 року. Я не знаю, чи ви цим цікавились чи ні, але тобто там була фактично офіційно прийнята концепція дотримання оцього принципу Build Back Better. І ми сьогодні поговоримо про це трошки детальніше. І моя супер-супер любов всього попереднього року – це книжка «45 ідей для українських міст та будь-якого іншого міста світу» Мікаела Колела Андерсона, автора-куратора. Якщо ви ще не читали цю книжку, якщо навіть ви не цікавитесь урбаністикою і будь-якими соціальними процесами, в будь-якому випадку придбайте і прочитайте, тому що це про нас, про наші кейси, про кейси відбудови і про ті реальні пропозиції, тобто які, ну, які, має, ну, які можуть бути придатними в наших умовах. Тобто ця книжка написана насправді на українських реаліях, бо доволі часто ми ж стикаємося з ситуацією, коли переклади дуже класних урбаністичних книжок, вони круті. І вони читаються, знаєте, як окремий художній твір, який абсолютно не застосований до України, але це прям така наша книжка. Ну і ще, тобто, завжди раджу читати Хмарочос їхні статті. Дуже хороший посібник від розквіту.
Я не пам'ятаю точно, як він називається, здається, він десь був у списку. Там порадник для розбудови українських міст, якось так. І ну, просто можете погуглити розквіт, і ви знайдете цей документ. Там дуже класно прописані інструкції, різні моделі, як ми можемо працювати власне з тими громадськими обговореннями. Тобто, як їх правильно модерувати, які методи застосовувати, як залучати громаду шляхом дуже різних інструментів, щоб вона дійсно була включена. Бо тут є два моменти. Тобто, ну, громада має бути включена і дійсно тобто, на ранніх етапах, щоб її не винесли. Тобто на розгляд там фінальний якийсь варіант, і там вам подобається чи там чи ні. Тобто громада має бути включена в процесі планування, тому що планування неможливо без участі тих людей, цієї соціальної компоненти, яка буде далі використовувати цей простір. Знову ж таки, тобто тут був приклад Франциського Гаврі, де з цим трошки перестаралися. Тобто ці от обговорення вони були надто складні, і тобто людям було ну люди просто не розуміли, що від них вимагається. Такий короткий кейс з тієї книжки, про яку я казала, що там супер-мега закохана, 45 ідей для відбудови українських міст. Вона взагалі будувалася на таких як невеличких текстах есеях. І тут був один кейс про те, як ми взагалі можемо зараз планувати і стратегувати відбудову певних просторів. І, власне, це кейс громадської організації тобто, Вадима Денисенка і Марії Грищенко. Тобто, вони роблять дуже правильні акценти. Тобто вони говорять про те, що в громадах стейкхолдери змінилися. І це не лише ВПО. Тобто це люди, які мобілізовані, які зараз перебувають у війську. Це люди, які ветерани, тобто які вже демобілізовані, які повернулися. І це вже зовсім інші люди, зовсім іншими потребами. Тобто у нас з'явилися нові групи стейкхолдерів. Тобто, і умовно кажучи, там, ну, 10% там населення в громаді це може бути знову ж таки внутрішні переміщені особи з прифронтових територій, яких теж є свої проблеми. Тобто, ми завжди повинні пам'ятати, що коло стейкхолдерів дуже дуже виросло. І ключове завдання, умовно кажучи, визначити кожного з них, тобто визначити кожну ту групу, тобто яка буде користуватися цим простором, щоб зробити, ну щоб умовно кажучи, оптати її. Зібрати дані, тобто яким цей простір мав би бути, щоб він був використаний усіма. Ну, і ми пам'ятаємо, що тобто, коли ми там проводимо якісь заміри і дослідження, що не всі на місці, і ми не можемо знайти там людей, які переселені в силу тих чи інших обставин війни, або які перебувають на фронті. Криза змінила масштаб планувань. Тобто, мабуть, у нас має бути декілька сценаріїв планування: один на дуже широку перспективу, один на дуже коротку. Тобто, нам треба пережити цей день, треба пережити цей тиждень, треба пережити цей місяць. Тобто, у нас має бути низка стратегій планування. Я не знаю, тут буде, мабуть, дуже погано видно, але мені здається, що дуже хороший зразок того, як ми працюємо зі стейкхолдерами, тобто тими людьми, які будуть використовувати цей простір, тобто на кого ми розраховуємо. І це, власне, той самий кейс. Тобто, це ми в прямому випадок околиці Києва, тобто на масиві Калнишевського між вулицями Полярної і Петра Пальча, тобто алея Бродвей. І тобто була і ну тобто був мені здається, що до початку повномасштабного була ідея якось реконструювати цей простір, і проводилась низка досліджень. І власне, як вибирали, визначали людей, ну там власне цих користувачів простору, з якими треба буде поговорити, яких треба буде опитати. Це місцеві мешканці та мешканці різного віку та статі, а власники собак, бо вони ж там очевидь вигулюються, школи і працівники школи, бо там є школа і там є люди, які працюють там, а дитячі садочки, працівники дитячого садочку. Ну, очевидно, там є дитячий садочок, і ці люди теж будуть користуватися цим простором. Голови ОСББ і будинків, які виходять на алею, муніципальні балансоотримувачі, місцеві депутати, активісти району та місцеві ГО, власники кіосків на ринку, працівники ринку, власники комерції, яка виходить на алею. Тобто, ну мені чим мені подобається цей зразок? Тобто, дивіться, тут є чіткий перелік всіх тих, хто в той чи інший спосіб користується цим простором. Тобто, ми маємо говорити з ними усіма, і ми маємо врахувати думку їх усіх. Тобто, як стейкхолдери міняються в умовах вторгнення, тобто мешканці, які були змушені виїхати з місця через повномасштабне вторгнення, тобто мешканці, які живуть і працюють у цьому районі, а ветерани російсько-української війни, жителі району, які наразі мобілізовані, захищають Україну, волонтерські спільноти залучені до відновлення міст і сіл України, іноземні інституції та окремі актори, які хочуть взяти участь у відновленні України. Ну і вочевидь, тобто мешканці, які переїхали тепер в цей регіон через військові дії. Тобто тут цей зразок цінний оцієї деталізації. Ми маємо дуже добре продумати. Якщо це супер-мега якийсь маленький, тобто локальний, там, локальний простір, ми дивимося, що тут є. Там, він, знає, включно до кожного власника там МАФу, так? Тому що він теж буде, він і його там користувачі цього, ну, послугами цього МАФу будуть користуватися цим простором. Також, ну, це про... Та-та.
чи будете ви говорити про те, як виходити на контакт зі всіма цими стейкхолдерами? Ну, мабуть, є виклики. Так, є виклики. Тому я вам радила дуже цю от, інструкцію від, від розквіту. Це дуже ну, це проблемний момент. Тут є, ми маємо використати всю низку інструментів, включно з оголошеннями в тих мас-медіа, типу, які, ну, які читають. Ну, тому що старші люди, тобто, вони все ж таки довіряють типу, ну, там, друкованим газетам, і це нормально. Тобто це оголошення про... Ну, тобто, дивіться, тобто, ну, спершу ми ж завжди починаємо з обговорення. Тобто є проєкт, ми його обговорюємо. І тут ми використовуємо всі-всі-всі інструменти, які нам доступні для того, щоб залучити людей, тобто, в це обговорення. Я не фасилітатор, тобто тут насправді потрібні, тобто, ну, фахівчиня з, як це, з якісних досліджень. Я можу вам провести, розказати, як провести якісне дослідження, але я не знаю, ну, тобто я можу провести фокус-групу. Тобто це не те ж саме, що таке обговорення з мешканцями. Тобто тут потрібні, ну, тобто інша ланка фахівців, яка вміє фасилітувати ці процеси і знаходити ці от спільні сторони, спільні доторки. Тобто, ну, умовно кажучи, як знайти цю золоту середину. Дуже рекомендую цей текст від розквіту, тому що вони, власне, дають дуже багато деталей, тобто як можна працювати. Ну, і вони теж кажуть, що, ну, типу, класно, але, ну, не все це завжди працює. Ну, бо, але якщо ми не будемо пробувати, то нічого не спрацює точно. Тобто, дуже прошу, як це, раджу почитати цей текст. Дивіться, крім стратегічних моментів, нам важливі і тактичні, тобто є такий феномен, як тактичний урбанізм, коли ми пробуємо якісь, ну, такі умовно тимчасові рішення, і дивимося, як вони працюють. Вони ніби не, ну, не вимагають від нас дуже багато якихось зусиль чогось, але ми, ну, тобто, ми можемо щось змінити. Там, умовно кажучи, ми можемо там самостійно зробити якийсь там простір для відпочинку, там, ну, я не знаю, палеті, умовно кажучи, і подивитися, тобто, як туди будуть притягуватись люди, чи вони будуть там проводити час чи ні, чи вони його там помалюють, якийсь колір привело, чи тоді ще якусь пальму чи ні. Так ми тестуємо насправді цей простір, ну, а він взагалі ок, тобто, ну, він буде якось там такого живого громадського простору. Ну, тобто йдеться про те, що крім таких великих стратегічних штук, те, що ми можемо дійсно робити зараз, це використовувати якісь такі інструменти тактичного урбанізму, робити щось таке легке, просте, але що ми можемо робити вже і зараз, і бачити якийсь результат. Цікаво, ну, тобто, цікавий проблемний момент, що нам робити з відновленням знакових історичних споруд, тобто, які були зруйновані в часі війни, це дуже таке проблемне питання. Мешканці можуть захотіти їх повернути. І тому є декілька моделей. Ну, наприклад, тобто, ну, в Дрездені влада була проти відновлення знакової Денісі церкви. І вона, ну, ця церква була повністю зруйнована. Але потім люди зрозуміли, що ландшафт міста змінився. Тобто, коли вся історична архітектура знищена, місто відбудоване місто перебудоване наново. Але воно, ну, тобто, дух міста змінився, тому що архітектура інша. І бракує оцього такої, ну, певної класичної родзинки. І, ну, і все одно, тобто, громада дійшла до того, що вони хочуть відбудувати цю церкву. Тобто, цей процес був запізнений, але ми все одно хотіли це зробити. І тут, ну, момент, тобто, як з цим працювати. Тобто є моделі, коли зруйновану споруду, ну, не беруться і відтворювати, її просто консервують в такому вигляді, як я, поруч намагаються створити щось інше або відтворити. Ну, і, ну, але це насправді проблемний момент, тобто це ті рішення, які нам доведеться приймати. Наскільки нам важлива ця споруда, як ми хочемо її зберегти і в якому форматі ми можемо її зберегти. Зараз у нас є дуже багато різних ініціатив, тобто Skyron, який почав працювати вже під час війни, але ще до повномасштабного. Ну, я не знаю, просто всі ж цікавляться, тобто, урбаністки, вони переважно про них знають. Тобто, це, тобто, ініціатива, яка почала сканувати всі наші пам'ятки. Ну, всі пам'ятки, ну, тобто, вони почали зі Львова, мені здається, що вже їсть по всій Україні. Тобто, це 3D-сканування усіх важливих об'єктів архітектури, щоб у випадку їхнього знищення їх можна було, ну, відносно легко відновити. Час. А, сорі, дякую. Також, що нам важливо, ну, нам, тобто це, про що маємо натиснути на державу, щоб вона це зробила, тому що нам потрібні інституції, які б об'єднували нормотворців, архітекторів та представників аналітичних центрів. Повертаючись назад, чому не спрацьовували всі ці концепції Build Back Better? Тому що, типу, актори тягнули всі в різні сторони, і там не було комунікації, не було якихось інституцій, які б їх об'єднували в одне, і там не було б ніяких шансів, ну, там, вправо-вліво. Тобто нам потрібні такі інституції, які будуть об'єднувати всіх акторів, включених в процеси відбудови. Ну, це така болюча тема для нас всіх. Перебудовувати спальні райони та окраїни з акцентом на пішохідні простори і з використанням альтернативних джерел енергії тощо. Тобто, ну, на жаль, всі райони, які постраждали, і,
Ну, тобто вони, це переважно, тобто райони багатоповерхівок. І зрештою ми знаємо, що ті райони, які не постраждали, вони теж типу, складаються з багатоповерхівок, і з цим теж треба щось робити, тобто цю зону треба міняти. Я так трохи стрибаю, але коли ми говоримо про відбудову, важливо пам'ятати, що є три рівні, умовно кажучи. Тобто є рівень, нам треба працювати з цими просторами, які були знищені повністю. Нам треба працювати з цими просторами, які були частково знищені, і треба працювати з цим просторами, які не були заторкнуті. Але якщо ми отримали жахливий спосіб, а отримали цей шанс щось перебудувати, є сенс перебудовувати все. Але певно, але ми маємо тримати в голові ці три різні моделі, тому що ми по-різному будемо підходити до цього процесу відбудови. Тут йдеться про те, що ми можемо, враховуючи в контексті, в якому ми живемо, що сусід навряд чи кудись ділиться, хоча нам би хотілося, ми маємо будувати якісь багатофункційні простори там, де ми можемо, що в мирний час, тобто це там бібліотека, громадський простір, а не дай Бог немирний час, щоб це було укриття, тобто обладнане всім необхідним. Тобто ми маємо перебудовуватись під так, під гіпотетичні майбутні загрози. Про наявні проекти відбудови їх є, як виявляється, дуже багато. І ті, що займаються питанням відбудови, це як один з відомих це Кохаті. Це ініціатива, яка відновлює колишні готелі і гуртожитки, і вона прибудовує нежитлові приміщення, власне, для житло для внутрішньопереміщених осіб. Ця проблема висувала у нас ще з 2014 року. Що у нас насправді не було нормального житла. Тобто, у нас були спроби розпрацювати політики, але вони нічим не закінчилися. Тобто, внутрішньопереміщені особи змушені були шукати житло самостійно, що насправді проблемно, коли ти з обірваними соціальними зв'язками, а з мінімальними як це фінансовим капіталом, тобто це ті проблемні речі, які з нами тягнуться вже 10 років насправді. Також є проект Ремаріуполь, який переосмислює Маріуполь у майбутньому. І це, мабуть, ще більш проблемний момент, тому що якщо є міста, які постраждали, ми з ними працюємо, там є люди, які перемістилися в безпечніші регіони, і ми можемо думати, що з цим робити тут і тепер, то там проект Ремаріуполь це трошки тяжко. Тобто, коли ми говоримо про окуповане місто, і ми не розуміємо, яка його доля буде в найближчому майбутньому. Проєкти, які говорили на початку, тобто відновлення Миколаєва і Харкова, тобто Європейська економічна комісія ООН, вона створила дві програми спеціально під ці два міста, United for Kharkiv і United for Миколаїв. І, власне, в рамках яких розроблялися програми комплексного відновлення для міст. Тобто це нові генеральні плани, нові стратегічні документи, тобто повністю з нуля, тобто програми відновлення цих міст. І, знову ж таки, тут були проблемних моментів, наприклад, до відновлення Харкова був причетний, є причетний фонд Нормана Фостера. Це британський архітектор. І мені здається, це була, я ж не пам'ятаю повністю цієї історії, здається, це була його ідея, там, щоб місто відмовилося там, від електротранспорту. Так? А для нас це насправді це важливо його зберегти, бо це екологічний вид транспорту. І це знову ж таки акцент на це. Ми дуже вдячні за всі досвіди, тобто, якими з нами діляться, вони для нас цінні. Але це ми маємо приймати ці ключові. Тобто українські архітектори, архітекторки і планувальники, і планувальниці мають приймати ці рішення, як мають функціонувати ці. Відновлені простори. Це була дуже різна історія з тим, як міста входили в ці проекти. Миколаїв знайшов пізніше. І там насправді теж все починалося з опитування, чого бракує людям. Малося на увазі ці базові потреби. Але ми розуміємо, що відновлення Миколаєва воно стало можливим, коли був звільнений Херсон, тобто коли стали більше відстані, коли з'явився можна було серйозно з цим працювати. І Миколаїв повернули в воду, тобто це просто шикарно. З Харковом ситуація покращилася, потім погіршилася. Це був другий наступ на Харків. В Харкові ключовий акцент був на те, щоб працювати з житлом, тобто житловою забудовою. Ой, тут щось пішло не так. Це був слайд про те, що в Харкові треба було працювати житлом, і треба надалі. Це такі рекомендації. Боже, я можу там, мабуть, вічно радити там книжки по урбаністиці. І є книжка Девіда Сіма «Які міста?». Я насправді не дуже її люблю, бо вона мені якась така дуже загальна, але мені здається, що така теза була запозичена Андерсеном якраз цієї книжки, а там про компактність. Усі люди мають, умовно кажучи, нашому тілу має бути дуже комфортно в тому просторі, в якому він перебуває. І якщо ви читали книжку Яна Гейла «Міста для людей», він теж про це дуже багато пише. Тобто він так, у нього, ну, як це,
Ну, він архітектор, тобто мені ну важко говорити його термінами, але він говорить власне про ці от відстані, на яких людина чує себе комфортно. Тобто, якою має бути висота будівлі, тобто щоб людині було, ну, щоб людина її сприймала, тобто як має бути там, я не знаю, висота стадіону, тобто якісь такі речі. Ну і це десь про те. Тобто, що людина має бути, має ну нам не потрібні типу skyscrapers. Тобто, ну це ну, трошки не наша культура, і ми можемо почувати себе в них не дуже зручно. Тобто нам потрібні типу ті простори, в яких ми ну, яких ми почуваємось комфортно. Тобто, простори нашого розміру. Ну, існує такий, це для мене було теж відкриття, існує такий рух як уповільнення міст. Він розпочався в Італії. Наприклад, для того, щоб місто отримало статус повільного, його населення має бути меншим за 50 тисяч мешканців. І так вже не має відповідати 55 критеріям, що відображають основні цінності руху. Ну, це вони такі дуже патетичні. Легко супадати планетою, сприяти соціальній справедливості, підтримувати місцеву культуру, ставити людей вище за прибуток. І ідеальне повільне місто – це спокійне, товариське місто, де всі можуть вести гідне життя, в тому числі з матір'ю природою. Ну, ми розуміємо, що це такий великий план на перспективу, і не всі міста насправді можуть уповільнитися, але це те, до чого можуть прагнути тут певні міста. Також про важливі моменти врахування знову ж таки всіх категорій і потреб всіх категорій населення. Зараз українську економіку ми відбудуємо, ми там самостійно чи з вливанням наших партнерів, але буде проміжний період, і багато людей будуть переживати, ну, переживати фінансові труднощі, це логічно. І тому має бути цей баланс між платними послугами і тим, що надається безкоштовно. Умовно кажучи, там є низка просторів, типу там, де можна провести час, там відпочити, вона має бути безкоштовною. Ну, це проблема, яка не виникла з війною. Міста надто забруднені рекламою, тобто це шум, який насправді дратує. Зараз він дратує ще більше, тобто коли ми всі значно, ну, значно більше подразнені. Це те, що нам теж варто працювати з забороною зовнішньою рекламою. Якщо ми говоримо про зменшення кількості автомобілів, тобто відмову того такого фатального автомобілоцентризму, тобто ми маємо дбати про альтернативу, ми не можемо заборонити щось і не давши чогось натомість. У нас є електротранспорт, і тобто ми, якщо ми дбаємо про там велосипедну роверову інфраструктуру, тобто ми маємо дбати про неї завжди. Тобто взимку тобто, так само. Тобто, наш є стратегія розвитку інфраструктури Львова. Мені здається, вона була мало там реалізована до 13-го року, там дати ці сунулись. Але я не впевнена, що, наприклад, був план там очистки велосмуг під час ну, там снігових заметів. Ну, тобто такі технічні речі, це модернізація каналізаційних систем, поверхневої системи розподілу водостоків, орієнтація інфраструктури на сталий спосіб життя. Тобто, якщо ми вже перебудовуємо, тобто ми вже перебудовуємо, умовно кажучи, за стандартами. Ну, певні такі, ну коли ми говоримо про соціальні цінності моменти, там збереження там стилю життя і певних архітектур. Важливим, тобто є ну, зелені зони, тобто вони були важливі на всі часи, тобто ми працюємо з цим далі. Перехід енергетики на відновлювальні джерела, альтернативна бетонна плюс вторинна переробка, тобто ми маємо шукати якісь альтернативні матеріали для будівництва. Тобто також ми маємо думати про не лише про екологічні матеріали, але й враховувати кінець життєвого циклу будівлі. І виявилося, що є ціла наука, яка про це говорить, тобто це демікологія, тобто це наука про демонтаж і повторне використання матеріалів. І те, що ми починали, будівельне сміття може бути ресурсом. Ми пам'ятаємо, що те, з чого ми почнемо. Тобто, коли почалися повномасштабно, ми з тодішніми моїми студентками мріяли про те, як ми поїдемо в Харків розбирати завали. Я все ще вірю, що ми таки поїдемо, але ну, зараз типу, розумієте, що треба якось стратегічно думати, що з тими завалами робити. Тобто це не лише про їхнє розбирання. Про громадський транспорт, тобто ми вже з вами теж говорили. Я не знаю, вантажувати ваші кейси, тобто, ну, були насправді, ми ж не перше місто, тобто, яке зазнало руйнувань. Я не знаю, ще досі відкрита ця виставка міста Фенікси біля бібліотеки Стефаника. Там минулого року там була ціла дискусія, там де є її запис, тобто його можна знайти в інтернеті. Тобто він ну тобто це хороша дискусія про майбутнє місто, про відбудову. І власне там на зараз на паркані там висять постери власне з прикладами міст, які зазнавали руйнувань, і як вони були відбудовані. Тобто, зокрема, йдеться про досвід Ковентрі. Воно було дуже понівечене бомбардуваннями.
що там зробили, тобто як його, як працювали з містом, тобто викупили центр, землю в центрі міста міської влади, тому що, ну, знову ж таки, коли ми говоримо про децентралізацію, всі ці процеси, тобто коли там земля була в підпорядкуванні там низки агентів, це було дуже складно, ну, знайти якесь рішення і з усіма погодити. Тому просто міська влада викупила цю землю, щоб могти з нею працювати. А далі громадське мистецтво, крім світла, тобто місто почало наповнюватися скульптурами, муралами, інсталяціями з неону, почали відкриватись там, відкрили там статую Леді Годіви. Ну, тобто, умовно кажучи, це мистецтво було дуже різним, іноді сатиричним, але воно надавало якогось такого, ну, іншого життя, ніби життя повертається в місто, мистецтво повертається в місто. А громадські простори, відмови від псевдоісторії, це той кейс, про який я говорила. Ну, по-перше, тут було створено дуже багато громадських місць, і це, ну, тобто, умовно кажучи, вони відмовилися від ідеї відтворювати ті будинки, якими вони були, і тобто вони створювали громадські місця, там це було можливо. Головними проблемами повоєнного комедрі стали автомобілецентричність. Ми пам'ятаємо, тобто, що, ну, умовно кажучи, ну, тобто, якщо ця модель нав'язана, ну, як це не створена нам, а нав'язана нам кимось зовні, тобто, ну, вона може бути нам не дуже підходить. Досвід Гагра під час Другої світової місто дуже постраждало так само від бомбардування, історичний центр також. Ну, тобто, які вони там для себе рішення прийняли, що основне слово має бути головним архітектором, тобто візії є багато, але є одна людина, яка має приймати рішення. Також, що є ідеї, які можуть попереджати час, і це нормально. Вони можуть бути неприйнятними зараз, але вони важливі, тому що ми маємо декілька горизонтів планування. Тому думаю про ширше майбутнє, тобто ми можемо розглядати такі супербожевільні ідеї теж. Нема сенсу дотримуватися цієї структури, яка була до війни. Тобто, якщо сталося так, що щось зруйновано, тобто ми думаємо, як з цим працювати далі. Чи це важливо, ну, нам важливо лишати, ну, відтворити це, тобто чи функція цієї будівлі вона була, ну, критично важлива, чи ми можемо зробити щось по-іншому. Адже, ну, на жаль, ми отримали такий карт-бланш, ну, на творення чогось нового, ну, на прийняття рішень, так. Ну, так само, тобто, ну, відомий досвід Хіросіми, тобто як вона, ну, ви знаєте, як вона була зруйнована, і вона була відбудована за 10 років. Тобто це таке, ну, таке майже диво. Ну, тут ще є дуже багато технічних типу моментів. Ми розуміємо, що ми будемо використовувати не свої гроші, тобто гроші Європейського Союзу, гроші, ну, тобто гроші наших партнерів. І тут є низка там, ну, інструментів, тобто як ми маємо забезпечувати прозорість, тобто ми маємо про це дбати. І ще один, ну, це останній вже ключовий момент, тобто ми говоримо про відбудову місць, а ми говоримо про розумні технології. Тобто не йдеться про те, що там кахлі мають розповідати нам про температури в кімнаті, хоча таке теж можливо. Тобто йдеться про базові інструменти, тобто наші зівеї, тобто коли ми дивимо, ну, тобто, ну, який міг би бути, тобто, ну, я думаю, він і є десь у всіх містах, або, ну, мав би бути в усіх, коли ми можемо слідковувати там громадські, ну, окей, мав би бути в усіх. Тобто, щоб ми мали інструменти для відслідковування там руху громадського транспорту, щоб ми мали електронні мапи парковок, там мали сервіс, там відремонтуйте яму, він десь існує насправді, тобто медицина, освіта, тобто там мапи з різними об'єктами. Тобто це ті речі, які ми можемо вирішити там з допомогою нашого смартфону. Тому списувати до лікарів, це ми вже можемо. Ну, йдеться про те, що має бути така розумна цифровізація. Ну і тобто наші способи там це онлайн демократія, цифрова демократія, це онлайн петиції, опитування, громадський бюджет або бюджет участі. Ну, наприклад, Львова про це легко говорити, бо насправді у нас це є, але, ну, це ті практики, які мають бути, ну, екстрапольовані на інші міста так само. Ну і це те, як ми можемо забезпечити прозорість влади там при реалізації всіх цих процесів. Це, ну, там новини міста, онлайн трансляції, засідань поради, реєстр рішень і проектів рішень. Це те, що має бути прозоро, воно має бути доступно. Поіменні списки депутатів та результати їхнього голосування, що теж нам дуже важливо. Земельне будівництво, тобто, ну, мабуть, каже, всі ці реєстри, наскільки це можливо, тобто вони мають бути відкриті, щоб ми розуміли, що в чому підпорядкування знаходиться. Я думаю, що це все. Ну, це було речі про простір, про те, як ми маємо з ним працювати, і про те, як ми маємо враховувати інтереси різних людей. Я зараз знаходжуся наприкінці завершення поля в проєкту, ну,
коли ми мали опитувати там 15 людей, внутрішньо переміщених осіб, і ми мали з тими самими 15 людьми поговорити 6 разів. Ну, мовно, це мало бути кожного місяця, щоб розуміти, як змінилася життєва ситуація в людини. Ну, проект розтягнувся вже більше ніж на рік, насправді. Але що ми маємо розуміти? Тобто, я розумію, що це супермінімалістична вибірка, тут ми не можемо робити результати, які можемо екстраполювати, але повернулася мінімальна частина людей, повернулася додому, в кого було куди повертатися. Решта людей хочуть будувати своє життя тут. І це викликано, вони стикаються з певними труднощами, в першу чергу, тобто якщо це мало забезпечення категорії населення, це житло. Це те, що впирається все. І це, тому читайте це по їхні дослідження, тобто вони багато про це пишуть. І про ситуацію з житлом до повномасштабної війни і в процесі. Тобто про це важливо пам'ятати. Тобто ми пам'ятаємо про те, що міста дуже перемішалися, населення дуже перемішалося. І ми маємо дуже тобто, глибше думати про ті категорії осіб, які мають бути включені в процеси планування, відбудови і всяке. Я вам безмежно дякую. В першу чергу я вам дякую за терпіння, за те, що ви дочекалися. І я безмежно вам за це дякую. От, і дякую за те, що послухали. Спасибо. Дякую нашій спікерці. На цьому наша лекція.